На усій території України буде введено надзвичайний стан, але крім Луганщини та Донеччини. Таке рішення ухвалили на засіданні Ради національної безпеки та оборони. Верховна Рада має затвердити це рішення протягом 48 годин. Надзвичайний стан діятиме 30 днів. За необхідності президент України зможе продовжити його і ще на 30 днів. Це менш болісний варіант, ніж воєнний стан, заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Щодо Донецької та Луганської областей, то там, за словами Данілова, вводити надзвичайний стан неможливо через уже діючий окремий правовий режим. Олексій Данілов розповів, які обмеження передбачає надзвичайний стан, додавши, що рішення, які конкретні заходи застосовувати на конкретній території, ухвалюватимуться обласними комісіями за участі органів державної та місцевої влади. Це може бути обмеження певний рух транспорту, це може бути додатковий огляд транспорту, це може бути перевірка тих чи інших документів у фізичних осіб. Тобто це питання, які є превентивними для того, щоб в країні зберігався спокій, для того, щоб у нас працювала наша економіка, працювала наша країна. Російські окупанти вбили бойового медика Ігоря Сливку. Це сталося поблизу Новотроїцького на Донеччині, куди ворог бив мінометами. Сержант 53-ї бригади імені князя Володимира Мономаха став 6-ю бойовою втратою українського війська від початку року. Також, за даними штабу Об'єднаних сил, 6 українських воїнів поранені напередодні. Російські окупанти вздовж усієї лінії Східного фронту били з важких мінометів, артилерії, зокрема із самохідної та озброєння БМП. Крім того, весь день і ніч у бік оборонців Кряківки, Муратового, Новотошківського та Щастя гатили з реактивних систем залпового вогню «Град». У 3 ізбинців ударом артилерії пошкоджено житлові будинки. Постраждалих немає. Об'єднані сили адекватно відповідають на дії загарбників, відкриваючи вогонь лише по позиціях окупаційних військ. Наголошую, що українські військовослужбовці дотримуються норм міжнародного гуманітарного права та не здійснюють жодних обстрілів об'єктів цивільної інфраструктури. Об'єднані сили контролюють ситуацію та продовжують виконувати завдання з відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації. Під вогонь окупантів потрапила і Луганська теплоелектростанція у місті Щастя. З важкої зброї ТЕС обстрілювали уже кілька днів. Ворог б'є, зокрема, із реактивних систем «Град». Пошкоджено трансформатор, але серед працівників постраждалих немає. Зазначається, що Луганська ТЕС є основним джерелом тепло- та електроенергії у всій області. Опа. Б'ють, походу, в районі КПВВ. Наголошується, що російські окупанти гатять по цивільних у день, коли люди активні і поза укриттями, наражаючи на небезпеку. Б'ють житлових масивів, розуміючи, що туди українські військові не стрілятимуть, а також учиняють провокації, обстрілюючи окуповані міста. Бійці зауважують на активізації ворожої самохідної артилерії та бронетехніки. Підрозділи зараз частіше почали чути звук важкої гусеничної техніки, автомобільної техніки. Стрілецька зброя, вогонь зі стрілецької зброї не припиняється, він як був, так і є. Особовий склад готовий до будь-яких поставлених завдань. Ми на своїй землі, ми готові її захищати будь-якою ціною. Особовий склад готовий і про більше навіть говорити нема чого. Всі наявні засоби боєготові, чергово-вогневі засоби готові до використання. В першу чергу морально-психологічний стан особового складу на високому рівні. Україна не планувала і не планує наступальних операцій та залишається відданою політико-дипломатичному шляху вирішення конфлікту. Але Росія у чергове обрала шлях погроз, шантажу та військової ескалації. Про таке заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, надзвичайний стан дозволить посилити безпеку у всіх регіонах країни та готовність до можливої подальшої російської агресії. Правоохоронцям краще контролювати ситуацію, ніяким особливим чином це не буде впливати на життя людей та роботу бізнесу.
Надзвичайний стан – це про нашу готовність швидко реагувати на будь-які виклики та сценарії розвитку подій. Прем'єр-міністр подякував міжнародним партнерам за нові санкції проти Росії та допомогу Україні. Денис Шмигаль також привітав рішення федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца зупинити сертифікацію «Північного потоку-2». Ми вітаємо рішення Німеччини призупинити сертифікацію «Північного потоку-2» і закликаємо до його повної заборони. Ми вдячні Євросоюзу, США, Великій Британії, Канаді, Японії, Австралії та всім країнам, які вже посилили санкції. І в цей же час ми чітко говоримо, що українська армія готова в будь-який момент давати відсіч ворогу. Наші Збройні сили сильні і забезпечені всім необхідним. Не ридати, а здобувати. Президент України оголосив призов до війська резервістів. У зверненні до нації глава держави наголосив, що йдеться виключно про бійців оперативного резерву. За даними РНБО, йдеться про 36 тисяч резервістів. Президент додав, що в Україні наразі немає потреби оголошувати загальну мобілізацію, але необхідно доукомплектувати військо. Маємо підвищити готовність українського війська до всіх можливих змін в оперативній обстановці. За рішенням головнокомандувача Збройних сил України найближчим часом також будуть проведені навчальні збори резервістів системи тероборони. Володимир Зеленський також анонсував державну програму економічного патріотизму. Вона передбачає зниження податків для бізнесу та обмеження перевірок. Президент наголосив, що поки нас боронить військо, ми маємо працювати і укладати гроші в економіку та заробляти для фінансування оборони. Він додав, що патріотом є той, хто бореться з ворогом за свою землю та вкладається в неї грошима і створює нові робочі місця. Цільові програми підтримки окремих галузей, зменшення податкового навантаження на бізнес та обмеження перевірок. Це стимули для залучення коштів населення у бізнес та банківську системи. Зниження ПДВ на бензин та дизель, що зменшить ціни на заправках. Наша мета – здобуття економічної незалежності, особливо у енергетиці. Зверненню глави держави передувала зустріч з лідерами усіх парламентських фракцій та груп. У присутності очільників силових і оборонних відомств обговорили реагування на російську загрозу та домовилися облишити політичні розбіжності. Всі розуміють, що сьогодні у парламенті нам потрібна оборонна коаліція. Єдність, швидкі та важливі рішення для економічної стійкості і обороноздатності нашої держави. Сьогодні всі політики, всі партії одного кольору – синьо-жовтого. Президент матиме зустріч із 50 найбільшими українськими бізнесменами. Він наголосив, що усі вони мають залишитися в Україні та захищати економіку. Президент підсумував, що усіх українців чекає щоденна важка робота, і ми до неї готові. Впевненість в собі, впевненість в країні, впевненість у перемозі. Не ридать, а здобувать. Слава Україні! Ключові банки, російські можновладці та їхні родини. Президент Сполучених Штатів оголосив санкції у відповідь на визнання Москвою власних окупаційних адміністрацій на окупованих частинах Донеччини та Луганщини. За словами Джо Байдена, санкції повністю блокуватимуть діяльність двох фінансових установ – Внешекономбанку та Промсвязьбанку, який є основним для підприємств оборонної промисловості Росії. Санкції стосуються і суверенного боргу. Росія не зможе запозичувати кошти на світових ринках і торгувати новими державними облігаціями. Північний потік-2 також не просуватиметься, наголосив Байден. Крім того, під санкції потрапили члени родин російської еліти, близької до Путіна, на яких чиновники переписують свої активи. Глава Білого дому наголосив, що США і надалі надаватиме оборонну допомогу Україні і додав, що у подальшій агресії буде винна лише Росія.
He indirectly threatened territorial formerly held by Russia. Він прямо атакував право України на існування. Він опосередковано погрожував територіям, які колись належали Росії, включаючи нації, які зараз є процвітаючими демократіями та членами НАТО. Ми єдині в нашій підтримці України, ми єдині в нашій протидії російській агресії, і ми єдині в нашій рішучості захищати альянс НАТО. І ми єдині в усвідомленні серйозності загрози, яку чинить Росія глобальному миру та стабільності. Of the threat Russia is making to global peace and stability. Yes. Росія прагне зруйнувати Україну, а покарання санкціями ставатиме дедалі жорсткішим. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен після зустрічі з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Він зазначив, що Путін порушив ключові міжнародні документи. Запланована зустріч з очільником російського МЗС Сергієм Лавровим також не відбудеться, бо Путін відкинув дипломатію та обрав війну. Його план весь час полягав у вторгненні в Україну, контролі України та її народу, знищенні української демократії, яка різко контрастує з автократією, яку він очолює, повернути Україну до складу Росії. Тому це найбільша загроза безпеці в Європі з часів Другої світової війни. Я схвалюю величезні дипломатичні зусилля США на чолі з Тоні для мобілізації глобальної коаліції союзників та партнерів, щоб зупинити Росію. Весь світ сьогодні стоїть за Україною, і це правильно. Путін хоче значно більшого, ніж зруйнований війною шматок української землі та людей, які там живуть. Його зупиняє лише наша єдність і рішучість, і ми все ще можемо його зупинити. Кулеба заявив, що Путін убив мінські домовленості та атакував світовий порядок. Глава українського МЗС привітав санкції Сполучених Штатів та упевнений, що настав час сильно вдарити по російській економіці. Відповідаючи на запитання журналіста, Кулеба сказав, що евакуація мешканців Маріуполя та Харкова не планується і додав, що Україна має два плани. План А полягає у використанні всіх інструментів дипломатії для стримування Росії та запобігання подальшої ескалації. Якщо це не вдасться, є план Б – боротися за кожен дюйм нашої землі, кожне місто і село. України немає в жодному безпековому альянсі, але державі потрібні чіткі гарантії безпеки уже сьогодні. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з президентами Литви Гітанасом Науседою та Польщі Анджеєм Дудою у Києві. Зеленський наголосив, що безпекова архітектура світу і Європи потребує реновації та відзначив, що у цій архітектурі Україну побачили. До того ж, президент вважає, що серед країн, які б мали надати гарантії, має бути і Росія. Зеленський нагадав, що багато разів пропонував президентові РФ сісти за стіл перемовин. Ми самі себе захищаємо за підтримці наших партнерів, але гинуть саме українці. Тому Україні потрібні безпекові гарантії. Чіткі, конкретні, вже зараз. Тому що ми хочемо знати, що ми можемо захистити своїх людей, свої домівки. І не тільки самі. Тут дуже потрібно, щоб була підтримка інших партнерів. А з тим фактом, що у нас сьогодні 150 тисяч на кордоні російських військ, з тим, що тимчасово окуповані території, я вважаю, що серед цих країн, які надають чіткі гарантії безпеки, повинна бути Росія. А от чи буде Україна запроваджувати візовий режим з Росією через те, що та визнала свої окупаційні адміністрації на Донеччині та Луганщині, Володимир Зеленський прямо не відповів. Він зазначив, що усе залежатиме від наступних кроків Москви. У мене є багато пропозицій від нашої команди щодо кроків реакції. Вони пов'язані з наступними кроками Російської Федерації.
Держави Люблінського трикутника засуджують рішення Російської Федерації визнати квазіутворення на тимчасово окупованих територіях України. Президенти України Володимир Зеленський, Литви Гітанас Наусєда та Республіки Польща Анджей Дуда підписали спільну заяву про це. Церемонія підписання відбулася у Маріїнському палаці. У заяві зазначається, що країни підтверджують суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України у її міжнародно визнаних кордонах, а рішення Російської Федерації визнати квазіреспубліки не матиме правових наслідків. Президенти закликали міжнародну спільноту рішуче відповісти на ще один акт російської агресії. Це мають бути швидке упровадження потужного пакету санкцій проти Російської Федерації, включно із забороною Північного потоку-2. У співпраці з партнерами ми робимо всі можливі кроки для цілісності України. Агресія Росії мусить зустріти рішучий спротив міжнародної спільноти, зокрема потужні санкції. Немає місця для створення зон впливу у сьогоднішньому світі. Україна заслуговує на те, щоб отримати статус держави-кандидата у члени ЄС. 7 років тому це почалося у Криму та на Донбасі, а зараз Росія зробила ще один безсоромний крок через червону лінію. Хочу, щоб мене чітко почули. Луганськ та Донецьк є і завжди будуть частиною України. Литва не визнає жодних спроб підірвати територіальну цілісність України. Так само ми ніколи не визнаємо незаконну анексію Криму. Україна не залишиться на самоті. Можете розраховувати на підтримку Литви та міжнародної спільноти. Ми будемо стояти поруч з братнім народом і допомагати всім, чим можемо. Ще один фейк у безлічі російської дезінформації. Тамтешня Федеральна служба безпеки стверджує, що начебто запобігла терористичному акту в окупованому нею Криму. ФСБівці заявили, що затримали 6 громадян Росії, які є прихильниками правого сектору. Вони начебто готувалися підірвати саморобний вибуховий пристрій в одному з православних храмів, аби залякати людей. Окупанти навіть заявили, що знайшли у гаражі одного з затриманих компоненти для виготовлення вибухового пристрою, а у телефонах начебто були інструкції, як їх виготовляти, та переписка з обговоренням запланованого теракту. Крім того, в усіх так званих терористів вдома була символіка правого сектора, тобто повстанські прапорці. Вочевидь, в уяві окупантів так звані візитівки Яруша додають їх фейкам правдоподібності. Він дав слово померти за знання. Сьогодні день пам'яті національного героя кримсько-татарського народу Номана Челебіджіхана. 104 роки тому, 23 лютого 1918 року, перший глава уряду Кримської Народної Республіки, один із організаторів першого курултаю кримсько-татарського народу, муфті мусульман Криму, Білорусі, Литви та Польщі та автор вірша «Ант еткенмен» «Я поклявся», що став пізніше кримсько-татарським національним гімном, був закатований та убитий матросами Чорноморського флоту. Це жорстоке вбивство, вчинене за наказом Москви, було спрямоване на придушення зусиль кримсько-татарського народу до розбудови власної держави, яка мала б об'єднати всіх, хто жив у той час в Криму. Номан Челебіджіхан закінчив кримські медресе Акчора та Зенджерли, а також Стамбульський та Санкт-Петербурзький університети. Він прагнув захистити право корінного населення Криму, об'єднавши усі народи та заснувати у Криму справжню цивілізовану державу. Після лютневої революції Номан Челебіджіхан був обраний головою мусульманського комітету Криму, на чолі якого займався відкриттям національних видань та створенням механізмів функціонування півострова. Разом із Джафером Сейдаметом вони створили політичну партію, за діяльність якої був заарештований та звинувачений в антиурядовій агітації серед кримсько-татарських солдатів. Він об'єднав кримських татар у перший парламент – Курултай. Челебіджіхан прагнув створити мусульманські збройні сили із числа кримських татар, проте зіткнувся із червоною стіною більшовиків, від якої і загинув. Проте його цілі та прагнення залишаються актуальними і сьогодні.